Кожна людина має покликання, однак перше, ніж відповісти на це покликання, на це Боже покликання, потрібно його пізнати. І першим таким етапом розпізнання покликання є передчуття покликання. Тобто відчуття, що це моє теперішнє життя не є таким, яким би мені хотілося, щоб воно було. На другому етапі розпізнання покликання потрібно приглядатись до того, що про моє покликання говорять мої вподобання до цього покликання, мої бажання бути, спілкуватись, молитись з богопосвяченими особами. Про моє покликання також можуть говорити мені інші люди, але увага, говорити інші люди, різні люди, і говорити якийсь час, тривалий час, а не хтось колись якось раз. Хоч і таке також може траплятися і трапляється. Своє покликання потрібно вибирати із щирого серця. Вибирати те, що мені подобається, і очевидно, що Богові подобається. Не піддаватися такому помилковому думанню, якщо я не поступлю до того чи іншого навчального закладу, або якщо я не собі не знайду пари у своєму житті, ну то я піду до монастиря. Це є помилкове. Хоч також деколи навіть із такого вибору покликання Бог може зробити гарне покликання. І третій етап – це є відвага вибору свого покликання. Не потрібно очікувати такої 100% певності свого покликання, у виборі свого покликання. У кожному виборі має бути врахована довіра і уповання на Бога. І Пресвята Богородиця якраз сказала Богові так, бо цілковито довірилася йому. Потрібно також бути свідомим, що кожне покликання, а особливо монаше, наше покликання, потрібно розвивати кожного дня впродовж цілого нашого життя. І нехай в цьому нам Господь Бог благословить.